Бог має план на кожну людину. Дехто каже, ну, я не знаю цього плану. Відкрий Евангелію. Почни її читати. І ти побачиш план на своє життя, на план Божий. Дехто каже, та що я, я нічого не знаю, я... та я. Ти я простий чоловік, я на роботу хожу. Справді? Простий чоловік. А я хочу тобі зараз нагадати одну історію з Ісусом. Ісус висів на христі. Він взяв на своє тіло наші немочі, наші гріхи, наші немочі, наші хвороби, наші прокляття. Нашу бідність. Взяв на тіло і поніс і підняв на хрест. Ісус. Побитий з вінцем терновим. Рани кров. І біля нього два розбійники. І тепер подумай: хіба в Бога не було плану обох спасти? Но Він спасає того, хто визнав його за Ісуса, за Спасителя, за Царя. Перед всіма, не дивлячись на ті ж самі страждання і болі, які Він переносив. Цей простий чоловік, але будучи грішним. Він іншому каже: слухай, та ми ж грішні, а він то праведний. Чого ти на нього говориш таке? Він виконав план. Вірніше, він виконав те, що Бог бажав. щоб виконав і один розбійник, і другий розбійник. План Божий був на одного і на другого. При тому, що один швидше, як би зрозумів, побачив, почув цю молитву, яку він ніколи не чув, прости їх, бо не знають, що творять. Він бачив цар юдейський, і він признав, і він чув, що ці вся толпа, вся вся кричала. Що? Ти зніми себе, ти цар юдейський, зніми себе. Вони обльовували його, вони кричали в його сторону в Ісуса Христа. Вони говорять, ти інших зціляв себе спаси, ти інших спасав, перепрошую, і себе спаси. І один прийняв план Божий. План спасіння. В нього був час. Ти вже скільки раз ходив до сповіді, скільки раз ти ходив в церкву, скільки раз ти вже поклонявся всьому і всякому. І всім, скільки раз ти молився, вдивлявся в ікони, чи, можливо, не вдивлявся, закривши очі, взивав Дух Святий зійди, Дух Святий зійди. Кликав Ісуса в своїх проблемах. Скільки раз, ще в тебе це буде в житті, неприйняття плану Божого? Він свій план. Явив через Ісуса Христа. Те, що Він задумав, це спасіння, Він являє через Ісуса. І щоб ви не тільки були спасенними, тому що, знаєте, коли хвора людина, то я вам скажу, що вона говорить. Господи, та нащо мені то життя? Та вже забери мене. Я не хочу цього життя. Знову ж гнівається. Людина гнівить проти Бога. То Господь, знаючи про це. Звершує все, що там написано в Євангелії, почитайте її, відкрийте її для себе. Він звершує все, щоб ви, будучи спасенними, були, були зцілені в ім'я Ісуса Христа, щоб ви мали силу протистати дьяволу, щоб вам погане не сказали, щоб не зашкодило вам оці змії, які кидають ядом, які плюють просто ядом свого нутра. Воно вам не зашкодить. А ви, щоби далі проповідували, як той, що на Христі? Що Ісус Христос Господь, що Він цар над царями і Пан над панами. Він призначає нас, Він вибирає нас, Він ставить нас, Він очищує нас, Він освячує нас, Він робить нас праведними і дає нам життя вічне. Алілуя! Нам, грішним, який, будучи в гріху, Він за нас вмирає. Ми, будучи в хворобах, Він за нас йде на хрест, будемо казати, в ранах, в тих болях, в тій крові, яка тече з нього. Він йде, щоб простити весь світ, забрати гріхи всього світу. І ви цього не хочете прийняти. Чи ти в плані Божому? Я тобі хочу сказати добру новину. Ти в плані Божому. Чуєш, ти в плані Божому. Ти в плані Божому, Алілуя. Лишень, чи ти приймеш цей план Божий, що Бог сказав? Чи ти приймеш?